За годину до того, як у Печерському райсуді має розпочатися засідання з обрання запобіжного заходу Петру Порошенку, під судом зібралися прихильники п'ятого президента. Ми нарахували тут орієнтовно близько 400 людей. Утім, самі присутні розповіли, що ця цифра незабаром може і зрости. Багато тут і поліцейських. Вони приступили біля входу до суду, а також перебувають так групами між учасниками акції, аби все тут відбувалося спокійно. Що нам, власне, розповіли учасники, давайте послухаємо. Ми сьогодні прийшли захистити нашого президента. Нашого президента Петра Порошенка від свавілля влади, яка вона вчиняє над ним. Треба виходити, бо це вже крайня точка. Якщо ми не будемо виходити, то почнуться 1920-30 роки для України. І потім будемо їсти своїх дітей. Я не вважаю Порошенка ангелом, але ми ніде не знайдемо ангела. Нам потрібен просто керівник, гетьман, а не ангел, який поведе Україну до тих цілей, які нам всім потрібні. Такого безладу і такого хаосу, який створив так званий президент Зеленський, терпіти не можна. І ті переслідування, які він зараз творить по відношенню до опозиції, вони потребують негайного втручання суспільно-активних громадян. От саме тому ми і тут. Прибули сюди люди з різних куточків України, з Хмельниччини, зокрема з Вінниччини. Однак ті люди, які їхали сюди з Донеччини, розповіли нам, що їх намагалися не пропустити. Автобус із учасниками акції, які сюди прямували, зупинили під приводом перевірки, але не лише документів, а й особистих речей, посилаючись нібито на український закон про перетин КПВВ, коли от люди прямують із тимчасово окупованих територій. Щоправда, Краматорськ окупованим не є. Що нам розповіли ці учасники акції, давайте послухаємо. Нас затримали на годину. До того ж, другий поліціянт, який підпорядковується Краматорській раді, то був полк спецпризначення Київ. А поліцейський наш з Краматорського району, він посилався зовсім на інший закон, там, де лише перевірка документів. Ну, у підсумку нам перевірили документи, затримали на годину, особисті речі не чіпали, але якби ми просто не підняли такий галас, то це закінчилось би або нас затримали ще на більший час, але все ж таки нам вдалося довести свою правоту, але в розумінні того поліцейського, поліціянта, він стверджував, що ми Краматорськ, Слов'янськ і долина Слов'янськ – це є тимчасово окупована територія. Зараз тут люди періодично скандують «Слава Україні» та «Ні політичним репресіям». А я нагадаю, що 20 грудня Петру Порошенку оголосили про підозру у нібито державній зраді та сприйняння терористичної організації. Щоправда, підозру підписала не генеральна прокурорка, а її заступник. Мова про постачання вугілля із тимчасово окупованої території на близько 1,5 мільярда гривень. Щоправда, адвокати Порошенка та його однопартійці вважають справу сфабрикованою і кажуть, що в самій підозрі є чимало помилок. Ми продовжуємо відстежувати за перебігом та розвитком подій під Печерським судом і будемо про них повідомляти і надалі.